Що я хочу, щоб сьогодні почули католики, православні і протестанти? Я хочу, щоб ви почули ці слова, які я скажу. Почуйте нас з християнських зустрічей. Ми не йдемо, щоб міняти релігії. Нас не післано міняти релігії. І ми це робити не будемо. Наш Господь теж не прийшов міняти релігії. Любов Христа спонукає нас сказати вам, ми не йдемо міняти релігію. І ніякі релігії. Знаєте, людей не важко переконати в тому, що є Бог. Деякі одиниці скажуть, ну, ми не знаємо, там в них своя якась версія. Але в більшості не важко переконати людину, яка, ну, вірить в Бога, що люди, які вірять, вони різняться від тих, хто не вірить. Людина, яка ходить з Господом, вона стає видимою. І не тому, що вона хоче показати це, а тому, що те, що її супроводжує в житті, починає ставати неадекватним для інших. Вони дивляться і не розуміють. При тому, що вони отримують те саме і можуть отримати те саме, що ти отримав ти. Ця людина стає світлом. Чи ти є світлом? Часто нас питають люди, а що ви хочете від нас? Я ще раз скажу, ми не йдемо міняти релігію вашу. Ні в якому разі. Ми хочемо, щоб ти почув лишень істинне слово з Євангелії. Для цього ми післані. Щоб проповідувати Євангелію царства. Ви зрозумієте, коли ти почуєш, що Ісус Христос забрав гріхи, а ми це все чули, ти дослухай до кінця. Якщо ти почуєш, що Ісус Христос забрав всі гріхи світу, тобто і твої, забрав, я даю, щоб подумали люди, забрав, то скажи мені, якщо Він забрав, то чому ти залишаєшся грішним? А я згрішив. Він забрав минуле, сьогоднішнє і навіть майбутнє. Це основне питання, яке стоїть сьогодні перед людством, щоб людство стало вільним. Хтось скаже, то що можна грішити? Знаєш, коли в тебе з'явиться розуміння, бодай розуміння, я вже не кажу пізнання до кінця, а розуміння, що Христос звершив заради тебе, що Він забирає твої гріхи, щоб ти не йшов на цей хрест Голгофський, а щоб ти мав свободу, Він забирає ці гріхи, то невже ти не можеш зрозуміти, що звершив Ісус заради тебе? Невже ти цю любов відкинеш, яку Бог являє через Сина улюбленого, який погоджується на те, та не те, що погоджується, а Він планує? Думаю, що люди не можуть жити і не грішити. Справді не можуть. Ну, коли приходить Христос, Михайло, що ти хочеш від нас? Християнські зустрічі, що ви хочете від нас? Знаєте, для себе ми нічого не хочемо. І я для себе точно нічого не хочу. Звичайно, я можу відповісти за себе, в першу чергу. Але я знаю і тих, хто тут. Братів і сестер, які теж, вони нічого не хочуть. Точно нічого не хочуть. Точно. І це дивно для людей. Коли їм кажеш, я нічого не хочу.